Пілот уже неіснуючої російської команди «Маруся» Жельб'янки нарешті вийшов з коми. За повідомленням родичів, 25-річний спортсмен уже може дихати самостійно, але досі непритомний. Його привезли до Японії, з Японії до Франції, де реабілітація продовжиться. Нагадаю, Б'янки потрапив у жахливу аварію на гран-прі Японії, тоді він вилетів з траси і врізався в евакуатор. А «Формула-1» тим часом готується до заключного етапу цього року. Цього вікенду найшвидші боліди ганятимуть треком «Яс Марина» у Дубай. А поки до перегонів є час, пілоти Red Bull потішили публіку фігурами вищого автомобільного пілотажу. Просто на треку Себастьян Феттель та Даніель Рікардо спалили кілька комплектів гуми. Для чотириразового чемпіона світу Феттеля нинішній сезон був не вельми вдалим. Він здіймався на подіум лише кілька разів, переважно дивлячись на зади мерседесів Гемілтона та Росберга. Нині в чемпіонаті Феттель четвертий і втратив усі шанси наздогнати лідера. А з наступного року Себ і поготів залишить Red Bull. Ймовірно, новою командою буде Феррарі, але наразі офіційного підтвердження ще немає.